Де конкуренція, там і покращення економічної ситуації. Захищати конкуренцію в економіці України покликаний Антимонопольний комітет. Про підсумки роботи минулого року і половину цього, а також про перспективи, вирішили поговорити під час Дня відкритих дверей з питань захисту конкуренції. На цьому заході іменно всі акценти розставити, чим повинен кожен займатися в плані розвитку конкуренції, з тим, щоб, якщо буде конкуренція, це буде і якість нашої продукції, і кількість продукції. Одним словом, що ми забезпечимо добротний розвиток економіки в нашій області. За 2012 рік Антимонопольний комітет України припинив понад 5800 порушень. Це дуже багато, навіть за європейськими мірками, кажуть в Антимонопольному комітеті і пояснюють. Це плюс для їх роботи, але й ознака того, що над розвитком конкуренції в Україні треба ще багато працювати. А засоби впливу на недобросовісну конкуренцію Антимонопольний комітет має. Ми маємо право порушувати справи і розслідування проводити, досліджувати ринки. В випадку, якщо виявляється порушення, то Антимонопольний комітет має право накладати штраф у розмірі до 10% від доходу обороту з реалізації товарів, робіт та послуг підприємства. Я прошу звернути увагу не від прибутку, а від доходу. Тобто за весь рік береться попередній, і це досить такі значні суми. Але, звичайно, наша ціль – це не накладення штрафу, а наведення порядку на ринках. В Антимонопольному комітеті України кажуть, що основний акцент їх роботи – це профілактика правопорушень, надання консультацій, а показники Тернопільщини на фоні України – вагомі. Тернопільська область у нас дуже сильний керівник, і тому показники по Тернопільській області досить високі. І я думаю, що це заслуга керівництва вашої області, і я поставила оцінку як дуже високу.